Геннадій Борисович, ви маєте що додати, чи ви просто? Я не згоден з вами, що Путін захищає російськомовних громадян України. Як ви знаєте, більше половини України спілкуються на російській мові. Це по-перше. По-друге. Він про це говорить. По-друге, саме головне. Він про це говорить. Червень не дасть обманути вас. Саме головне, більшість військовослужбовців на фронті, на Донбасі, спілкуються російською мовою. Такої статистики нема. З ваших тез випливає, що Путін захищає захисників України російськомовних. Він про це говорить. То він Путін на цьому акцентує. А статистики такої немає. Путін може казати на свою аудиторію ще що завгодно. Так, але у нас є аудиторія, але він це робить. У нас є українська повістка дня. Ми її, ну, нам її треба, ну, утримуватись. Погоджуюсь. От. Тобто підтримувати. А не ви розумієте, що Путін і російська пропаганда вже виграла в Україні. Знаєте чому? Тому що кожної передачі, на кожному телевізорі, на кожному каналі постійно Путін, Путін, Росія, Росія. У вас що, свого президента немає? У вас що, нема своєї країни? У вас що, немає чогось позитивного в країні, що ви постійно переймаєтесь? Таке враження, що треба закритися в рожеву бульку. Речі, Гортон, а як ми можемо згадувати людину, країна якої на нас напала? Нас анексували територію. Є дуже велика проблема. От ви... Пані Ніцой так і не дали репліку, але я хочу наперед сказати, що чому українці вивчають польську мову? Тому що вони на заробітках працюють в Польщі. Чому українці, україномовні українці, вивчають російську мову? Тому що вони 3 мільйони в Москві працюють. Чому італійську вивчають? Чеську вивчають, тому що вони там працюють. От головна проблема. А я вам скажу, знаєте, от ви сьогодні в Фейсбуці написали своєму, що їдете в дуже ворожу аудиторію і ведучі так, проти вас. У нас дуже різні позиції, так само є. А вам не здається, що це нормально, коли людина їде, припустимо, в Чехію і вивчає чеську мову, тому що вона поважає країну, куди вона їде. Так чому? А російська мова хоче в Україні домінувати, тому що ми хочемо бути в цій країні господарями. Не будемо вчити української мови. Навіщо? Це ремарка до вашої фрази. Я вам зараз, поясню. Саме головне, що треба знати. Вивчається та мова, на якій краще заробляються гроші у 21 столітті. Тому українці, які іммігрують на заробітки, вивчають інші мови. Нам треба, щоб економіка України працювала, щоб ми не були сільхоздодатком Європи, а щоб були високі технології, продукція з високою додатковою вартістю. А от мова треба при чому? Що заважає? Мова заважає високим технологіям чи що? Так на от, я про це і кажу. Що ми зациклились на мові, а насправді треба розвивати економіку. Ми? Нехай уряд розвиває економіку. Ми ведемо дискусію. Навіщо армія України, якщо немає що захищати? Нам захищати нічого. Уряд має займатися економікою. Все. Ну, якщо ми тут не віце-прем'єри і не профільні прем'єри. Як нема що захищати? Ні, я говорю, що буде армія захищати, якщо немає економіки, якщо її взагалі не буде. Українці усі працездатні люди виїхали на заробітки у Європу. Андрій Гергерт і потім Лариса Ніцой. І... У мене запитання до Григорія. Ну, я ж Геннадія. Геннадія, чекаю завжди. От питання, чому? Мені просто цікаво. От ось Путін в Парижі сказав, що основною причиною і проблемою для нього, він бачиш, це проблема є для Зеленського, є націоналісти на вулицях. Я даю питання, чому ти про це сказав зараз в студії? Ну, де ти, а де Путін? Перше, що ти почав говорити, ти сказав, що націоналісти і вулиця є проблемою для Зеленського. Я його... Ласка, зв'яжи мені ці речі. Зв'яжу. Тепер, що стосується... Зв'яжи. Так. Я можу відповідати? Зараз. Це перше. Ми говоримо про Зеленського, який привіз в Україну нічию. Це програш для України, ця зустріч. Абсолютний, повний програш. Сьогодні президент країни Зеленський на такій світовій арені, на цій площадці, каже про те, що основним є, ну, для мене є принциповим, основним є повернення полонених, і я про це домовився. На тих, хто зареєстровані чи там визначені, на всіх. Встановлені. Встановлені, і вони з тим в тому змагаються. Під час, от в нашій ситуації, військовополонених можна набрати за один день, що з тої сторони 20 чоловік, що з цієї сторони 20 чоловік. То президент Зеленський буде постійно акцентувати увагу тільки на тому. Пан Квір правильно сказав про те, що основною причиною, основною проблемою є
путінська Росія, Путін, який напали на нас. І ось про що президент не говорить. Слово «Крим» він сказав вскользь і до цієї теми не вернувся. Це і то, за що їх можна брати за горло в міжнародних судах, в всіх інституціях і душити до останнього цих росіян. Пан президент сказав про те, що наступне буде це знов відведення військ. І потім сам каже, що по тій кількості зон, де треба відводити, треба роки і роки. 5 років, 8, 10. Це є слова, які має говорити президент на цій площадці? Чи він має свідками мати Меркель і Макрона, де він в обличчя Путіну має сказати: ось моя дорожна карта для України, вона ось так виглядає, мінські домовленості застарілі, починаємо з нового листка, переможного, сильного, ось моя позиція. А ви свідки цього є? Як ви були свідками і зрадниками по Будапештському меморандуму, де весь світ в цьому? Чому ми про це мовчимо? Ви нас вже зрадили. Так, насправді це неприємно для Європи. Це неприємно для них чути, вона там жінка ранима, той сидить, Макрон там переминається, про що завгодно говорить, братається з русскими, але тільки не про Україну. Але про це потрібно казати. Ви нас зрадили, ви позицію маєте слабку, а ви, український народ, сьогодні ви є моєю основою, на вас опираюся, переможна позиція. І лікуємо не симптоми, а лікуємо хворобу, назва якою є Російська Федерація і президент Путін.